Що як я скажу вам, що всі ігри на ПК та консолях не коштують нічого у порівнянні з мобільними. А чи знаєте ви, якою була найперша мобільна гра? Думаєте, що це змійка? Якби не так. Сідайте зручніше, адже сьогодні ми подивимось на історію мобільного геймінгу. Дізнаємось, як саме розвивалася неприбутковіша галузь індустрії ігор. І так, поговоримо, скільки зараз грошей там знаходиться. Ну і наприкінці відео буде маленький бонус. Декілька сучасних мобільних забавок, які я раджу спробувати кожному. І декілька проєктів, що вийдуть зовсім скоро та можуть бути дуже цікавими. Якщо ви хоч раз цікавилися тим, якою була перша мобільна гра, то скоріш за все вважаєте, що це була змійка на легендарній Nokia 6110. Але насправді це не так. Ще в 1993 році компанія Siemens розробила свій перший телефон S1 для роботи в GSM-мережах. І вже тоді вони розробили найпершу гру для мобільного телефону, назвавши її Klotz, такий собі Тетріс. Але через неї вони отримали велику кількість позовів до суду, тож вирішили прибрати гру зі свого смартфону. Точніше, просто сховати її. У 1994 році всесвітньо відома IBM випускає свій перший смартфон. Так, я не помилився, саме смартфон, персональний комунікатор IBM Simon, на якому, окрім можливості телефонувати, відправляти електронні листи тощо, ще й була можливість грати в Scramble. А от саме на мобільних телефонах першою грою все ж був Тетріс, який можна було пограти на Hagenuk MT-2000. Ще один піонер німецького мобілебудівництва. Щоправда, компанія недовго проіснувала на цьому ринку, як і її телефон з грою. Та й взагалі, на найближчі роки про такий напрям просто забули. Але в 1997 році світ сколихнула одна фінська компанія, про яку ви, можливо, чули. Nokia випускає легендарну модель 6110, на якій було встановлено не менш легендарну змійку. Гра, яка фактично дала початок найприбутковішій індустрії сьогодення. Забавка, яка вже тоді дозволяла грати в мультиплеєр дуже обережно, тому що інфрачервоний порт – це вам не жарти. Саме ось ці тетріси та змійки з усілякими їх варіаціями і були першим поколінням мобільних ігор. Що ж стало другим? Wireless Application Protocol – технологія, яка дозволила мобільним пристроям виходити до глобальної мережі. І хоч фактично цей протокол з'явився у 1998 році, в 99-му технологія запрацювала нормальним чином. Саме тоді розробники, які вміли дивитись майбутнє, не тільки майбутнє, зрозуміли, що перед ними відкриваються двері можливостей створювати ігри та продавати їх фактично через повітря. Продавати повітря вони тоді ще не здогадались. В 2000 році, не дочекавшись кінця світу, з'явилися дві дуже важливі компанії. Перша – американська Jamdet Mobile, яка була заснована, вгадайте, ким? Вихідцями з Activision. Вкотре ми бачимо назву цієї компанії в початкових главах історії будь-чого, що пов'язано з іграми. Іншою ключовою фігурою стала компанія Люді Games, або ж Люді Веб. А її заснував один з братів Гіймо. Тобто, фактично, ця компанія стала мобільним підрозділом Ubisoft. Ну а за два роки ця компанія отримала свою нову назву – GameLoft. Одна зі студій, до речі, якої знаходиться в Харкові. В той же час почали з'являтись перші ВАП-ігри. Здебільшого це були покрокові фантастичні пригоди та візуальні новели, які були ідеальним варіантом для повільних серверів. Та усілякі тамагочі лайк-забавки, які потроху трансформувались в щось більш серйозне. Третє покоління. В 2001 році видавник-розробник Digital Bridges та Sega під час проведення конференції Java One в Сан-Франциско продемонстрували перші ігри на Java, точніше на Java 2 Micro Edition, або скорочено J2ME. Це було революцією, адже на зміну повільним ВАП-забавкам з'явились повноцінні екшн-ігри. І вже в 2002 році до продажу надходять перші комерційні смартфони з підтримкою Java. Ними стали Nokia 3410 та Siemens M50. І саме тоді, в 2002 році, Digital Bridges почала продавати свої ігри через онлайн, але на DVD-дисках. Точніше, користувач купував коробку з надрукованим всередині посиланням, за яким можна було ввести пін-код, який також знаходився в коробці, та після цього завантажити собі гру. Найголовнішими показовими іграми того часу були боулінг від Jamdet та Siberian Strike від GameLoft, адже саме в цих двох векторах в подальшому і розвивались мобільні ігри.
У 2003 році кольорові телефони вже були майже у кожного другого, тож індустрія крокувала вперед. Проте трохи далі пішла Nokia зі своєю N-Gage. Теоретично цікавий телефон на базі Symbian, який вийшов трохи невчасно, адже того ж року була анонсована PSP. Та й коштував він занадто дорого – від 300 баксів. Цього ж року світ почав отримувати креативні ігри, як, наприклад, NOM від корейської Gameville. Перший масовий багатокористувацький досвід з Bejeweled, яка також стала прообразом нині гіперпопулярної гри. Та неймовірні 3D-проекти, як та ж Ridge Racer. Тоді ж запах грошей відчула і усім нам відома EA Games. EA Sports. It's in the game. Так що в той час на телефонах замайоріли FIFA та інші ліцензовані спортивні серії. Та й інші компанії зрозуміли, що багато чого можна перетворити в корову, яку можна доїти нескінченно. І на світ з'явились такі серії, як Forsage, Asphalt та Driver. 2005 рік ознаменувався тим, що EA взяла і придбала GMDET Mobile за немаленькі навіть тоді 680 мільйонів доларів. В той же час ринок почав перенасичуватись кількістю стандартів, адже умовні Nokia та Motorola використовували офіційний стандарт Java, а японці робили щось своє. Через це індустрія була зосереджена на виробництві тих самих ігор для різних платформ, замість того, щоб створювати щось дійсно цікаве та нове. Так і почався кошмар фрагментації, який ми вже бачили в історії ігрових консолей. Якщо ще не дивились, обов'язково ознайомтесь. 2007 рік. 9 січня. Компанія, що була створена в гаражі, презентує свій телефон. Розумний телефон. iPhone. Світ змінився на до і після. А ще за рік прийшла чергова зміна. App Store. Саме там народились такі хіти, як Angry Birds та Plants vs. Zombies. Тоді Apple навіть не дозволяла безкоштовно розповсюджувати ігри, через що вище згадані проекти коштували по $1. Саме тоді з'явилося поняття мікротранзакцій, що проходять через магазин застосунків. Час йшов, і розробники все ж навчились робити гроші з повітря. Першим гучним прикладом є Candy Crush Saga. Модель розповсюдження Freemium добре себе зарекомендувала. Якщо ви втратили усі свої життя в грі, або ж вам необхідна додаткова суперсила для проходження рівня, будь ласка, заплатіть зовсім трошки і буде вам щастям. Тобто ніхто нікого ні до чого не зобов'язує. І за статистикою, 70% гравців змогли повністю пройти гру без додаткових вкладень. Проте на сьогоднішній день, тобто за 9 років, ця гра заробила більше 7 мільярдів доларів. Потім на світовий ринок прийшла китайська компанія Tencent зі своєю грою Arena of Valor, моба-грою, що бере своє коріння в League of Legends, яку розробила Riot Games, яка є дочірньою компанією Tencent. Взагалі, на сьогоднішній день Tencent є найбільшим гравцем ринку, але про це трохи пізніше. Саме Arena of Valor є родоначальником мобільного кіберспорту. Згодом на нас чекали гіперказуальні ігри, які були водночас простими в розробці та неймовірно поглинаючими увагу. З першого, що приходить на думку – Flappy Bird та Crossy Road. А потім стався 2018 рік та бум батл роялів. Так, спочатку все це було виключно на ПК та консолях, але Epic Games вчасно зрозуміла, що на смартфонах також можна заробити. Ба більше, мобільний Fortnite став чи не найпершою серйозною кросплатформеною грою, де люди грають в одній сесії незалежно від пристрою. Тобто ви граєте одночасно разом з консольниками та умовними гравцями на ПК та смартфонах. І цей напрям зараз буде тільки розвиватись все більше і більше. У той же час ми отримуємо ще й нові сервіси підписки, такі як Apple Arcade чи Google Play Pass, завдяки яким користувач може грати в сотні ігор, не купуючи кожну з них окремо. Також існують хмарні сервіси, такі як xCloud Microsoft та Stadia від Google, проте офіційно вони у нас не працюють. Давайте тепер трохи поговоримо про гроші і час. За 2021 рік загальний ринок ігор, тобто консолі, ПК, браузерні та мобільні ігри, заробив майже 176 мільярдів доларів. Це на 1% менше, ніж минулого року, але вражає інше. Продажі ігор на ПК впали на 1,5%, консолі втратили приблизно 9%, а браузерні ігри взагалі жахливі 18%.
А от мобільні ігри додали в коштах та зросли майже на 7%. А от в грошовому еквіваленті усе ще цікавіше. 90 мільярдів доларів заробила саме мобільна індустрія. Ви тільки уявіть, що при наявності таких проєктів, як Cyberpunk, Red Dead Redemption та Call of Duty на ПК, чомусь виходить так, що більша частина грошей надходить саме завдяки мобільним іграм. А скільки саме? Вище згадана мною Arena of Valor з 2015 року заробила більше 13 мільярдів доларів. Якщо і далі перераховувати ігри китайської Tencent, то разом узяті Clash of Clans, Clash Royale, PUBG Mobile, Heyday та Brawl Stars разом заробили ще 13,5 мільярдів. І це тільки найбільші їхні проекти. Із цікавого, в моїй улюбленій Call of Duty Mobile призовий фонд світового чемпіонату складатиме більше 2 мільйонів доларів, а кваліфікуватися на нього може кожен охоче безпосередньо в грі. А найголовніше, що в цій грі немає жодного pay-to-win. Проте не тільки донатними та онлайн-проектами славиться світ мобільних забавок. Ось мій особистий топ ігри, в які я раджу пограти кожному. Для поціновувачів автосимуляторів є Grid Autosport. Чудова гра, яка вжимає усі соки з смартфону та з гравця навіть на найлегшому рівні складності. Якщо ви досі з якоїсь причини не грали в Limbo, раджу це випробувати якомога скоріше. Атмосферна пригодницька гра про маленького хлопчика, що шукає свою сестру. Для поціновувачів платформерів існує серія Rayman, яка сподобається як дітям, так і дорослим. Особисто я пройшов усі частини з величезним задоволенням. Якщо ж хочеться більше хардкору, ласкаво прошу до Metroidvania Souls Lightів, Dead Cells та Grim Valor. Тут я вже раджу використовувати геймпад, адже інколи емоції можуть розчавити дисплей вашого смартфону. Ну а для любителів повного хардкору на манер Міядзакі нещодавно вийшла Pascal's Wager. Я не осилив, мені складно, але комусь, ну, дуже подобається. Із цікавого, в майбутньому чекаємо на Just Cause Mobile та Battlefield Mobile. Проте я чомусь на 100% впевнений, що вона буде ще більшим лайном, ніж старший брат. Чому я так вважаю? Тому що нова UFC Mobile 2 стала донатним смітником на кшталт Marvel Contest of the Champions, чого б не було в першій частині. Судячи з відгуків, надію залишають інші проекти. Наче усе непогано з Diablo Immortal, що навіть трохи дивно, та й Apex Legends Mobile подає надії. Проте мені здається, що кросплей в неї може бути тільки з Nintendo Switch. Тож, підсумувавши усе вище згадане та згадавши, що в час дефіциту та скажених цін на комплектуючі люди грають на тому, що є, можна впевнено говорити про те, що мобільні ігри будуть заробляти все більше і більше. Проте не усе так погано, адже є й дійсно цікаві проекти, в які можна й пограти. А в що граєте ви на смартфоні, обов'язково пишіть до коментарів. Я вас як завжди буду чекати. А з вами, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Ну а я пішов качати свій Battle Pass.